На завтра синоптики прогнозують ясну погоду без опадів. Вночі температура повітря становитиме 11 градусів тепла, в день плюс 25. За курсом Нацбанку долар коштує 26 гривень та 14 копійок, євро 30,52, а один польський злотий оцінено у 7 гривень та 8 копійок. На готівковому ринку один американський зелений коштує 25 гривень та 28 копійок, євро продають за 30,40, а за один польський злотий доведеться викласти із гаманця у середньому 6 гривень та 94 копійки.